Друзі, вітаю. Моє ім'я Дмитро Херлов. На прямому зв'язку зі студією Дніпро ТВ. Полковник запасу, військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаємо вас. Дуже дякуємо, що погодились поспілкуватися. Вітаю. Отже, протягом осені росіяни планують створити плацдарми поблизу 5 обласних центрів і знищувати їх. Це добре відомі вже слова Мар'яни Безуглої. До списку міст, про які йде мова, увійшов також і Дніпро. Отже, чи реально є така загроза, на вашу думку? Так, вона не просто є, вона існує. Ну, трошки запізнилася Мар'яна Безугла з оцінкою обстановки противника. Справа у тому, що ми маємо вже на сьогоднішній день обласні центри, які постійно обстрілюються різними видами зброї Російської Федерації. Особливо балістичні ракети і КАБи, керовані авіабомби, проти яких у нас на сьогоднішній день, на жаль, немає засобів протистояння чи захисту. А це саме і Чернігів, і Суми, і Харків, і Дніпро, і Запоріжжя, і Херсон. З таких самих крупних міст. Пане Олеже, а чи йде мова про те, що російська армія фізично, не через обстріли, а війська підійдуть до обласних центрів і спробують взяти їх в облогу? Думаю, що ні. На сьогоднішній день ситуація на фронті, як би вона не була важкою, у нас єдине, що вони можуть трохи наблизитись. Я маю на увазі в межах Донецької області, де вони просуваються за будь-яку ціну, намагаються просунутися до адміністративного кордону між Дніпропетровською і Донецькою областю. От. А так, щоб підійти в притул, ну, бачите, нам вистачило сили засобів для того, щоб зупинити їх під Харковом. Нам вистачило сили засобів для того, щоб провести, ну, скажімо так, зустрічну операцію в Сумській області і запобігти вторгненню російських військ з того напрямка. Так що і на сьогодні в Запорізькій області на тих оперативних напрямках ми теж проводимо мероприємства по збільшенню обороностійкості нашої оборони. Пане Олеже, ви щойно згадали про керовані авіабомби росіян. Ми бачимо, яка це страшна зброя, особливо для цивільного населення на прикладі Харкова. Чому ми не можемо протистояти цьому? Що потрібно для того, аби КАБи не діставали великі міста? Ну, на сьогоднішній день мається в світі, існує два способи боротьби з таким видом зброї. Це завивання панування у повітрі. Для цього у нас немає авіації і немає відповідних ракет класу «воздух-воздух», щоб не підпускати російську авіацію на рубежі скидання цих КАБів. Ну і систем протиракетної чи протиповітряної оборони я би назвав, мабуть, «залізний купол». Це сумісне виробництво Ізраїлю і Сполучених Штатів. Це єдина система, яка може на коротких дистанціях боротися з надзвуковими чи малорозмірними цілями, скажімо так, дозвуковими, але малорозмірними. Ну, у нас немає ні того, ні того. Та ескадрилья, яку нам передали F-16, на сьогоднішній день, вона, наскільки я розумію, вона має озброєння тільки і застосовується тільки в рамках системи протиповітряної протиракетної оборони нашої країни. А для виконання вогневих завдань у повітрі і на землі на сьогоднішній день, наскільки відомо, озброєння для цих літаків у нас немає. А яка кількість взагалі літаків, за вашими оцінками, повинна бути в Україні, аби ми могли виконувати завдання не лише щодо оборони? Я думаю, що, ну, дивіться, якщо ми беремо масштаб одного, ну, максимум двох оперативних напрямків, то це буде достатньо одної бригади. Для того, щоб вони чергували у повітрі, для того, щоб вони могли змінювати один одного, для того, щоб вони могли робити так звану карусель. Є таке поняття у льотчиків, коли одне звено зміняє інше і йде постійний вогневий контроль і вплив на противника. Ну, а бригада – це десь 24, як мінімум 24 машини. На сьогоднішній день ми таку цифру можемо отримати, ну, по обіцянкам наших партнерів, можемо отримати на кінець поточного року, не раніше. Щодо залізного купола,
Коли розпочалося велике вторгнення в Україну, багато згадували Ізраїль ще до ось цього великого конфлікту, який розвивається наразі на Близькому Сході, згадували залізний купол, і ми пам'ятаємо ось ці заяви і прагнення українців звернутися до ізраїльтян на офіційному рівні, аби отримати ці технології. Втім, ми розуміємо, що розміри України, розміри Ізраїлю, вони відрізняються, м'яко кажучи, це надзвичайно різна ситуація. Однак, якщо говорити локально, ви сказали про те, що немає в нас, на жаль, такої спроможності, однак, чи маємо ми таку перспективу все ж розробити схожу технологію, чи запозичити це в ізраїльтян, аби захищати міста локально, наприклад, той же Харків, де можна було б побудувати щось схоже? Так, ну у нас, до речі, у нас дуже гарна конструкторська школа стосовно систем протиповітряної оборони, і наша КБЛУЧ сьогодні показує реальні результати. В цьому вони зараз знов повертають ракета «Нептун». Це ж була ізначально протиповітряна ракета комплексу протиповітряної оборони, розроблялася. А зараз вони, після розробки комплексу «Нептун», вони повертаються до розробки комплексу протиповітряної оборони. Плюс зробити щось на кшталт залізного купола, я думаю, цілком імовірно. Питання тільки в наявності фінансування, стабільного фінансування, і питання в наявності часу. Ось тут два критерії. Но якби позиція прем'єр-міністра Ізраїля була б не проросійська, а проукраїнська, і хоча б нейтральна, і ми могли б з ним вести перемовини стосовно закупівлі, я не говорю там дайте нам, подаруйте, а я думаю, що можна було б домовитися і закуповувати. Тому що, ну дивіться, Російська Федерація має практично всі технології, які всі безпілотники, які літають сьогодні у Російській Федерації, Форпост і Орлан, це Ізраїль. Вони навіть, до речі, в Екатеринбурзі допомогли Росії побудувати завод по виробництву цих безпілотників і частково передали технології. Но коли ми піднімаємо це питання, на жаль, ми отримуємо жорсткі відповіді ні, і допомогу нам Ізраїль надає тільки гуманітарно на сьогоднішній день, медично і гуманітарно. Пане Олеже, на вашу думку, чому Нетаньяху має проросійську позицію, за вашими словами, адже росіяни є фактичними союзниками нинішніх ворогів Ізраїлю? Ну, у них особисті відносини, вони дружать з Путіним і спілкувалися, і на сьогоднішній день, скоро вже третій рік закінчується, як іде збройне протистояння, але позиція самого прем'єр-міністра Ізраїлю, вона не змінилася. Вони не підтримують санкції проти Росії, вони взагалі не хочуть вести мову про передачу нам певних видів озброєння. От. І навіть, пам'ятаєте, коли стояло питання, що Сполучені Штати з власних запасів озброєння, які знаходилися на складах на території Ізраїля, але це були американські снаряди, то Ізраїль тут же подав заявку, що їм потрібна самим. І передача цих боєприпасів нам не відбулася на той час. Хоча, от я дуже сподіваюся, що Генеральний штаб армії оборони Ізраїлю от зараз повинен зробити персональну виставку для Беньяміна Нетаньяху з тими зразками озброєння, які вони сьогодні виявили в схронах Хізболи на півдні Лівану. От, і показати там суто російське озброєння, починаючи від стрілецьких боєприпасів, закінчуючи протитанковими засобами і реактивними снарядами. Я, пане Олеже, чому питаю? Тому що буквально нещодавно, неодноразово, офіційний представник Офісу Нетаньяху в ефірі нашого телеканалу заявляв протилежні речі. Про те, що ми є такими, знаєте, фактичними партнерами з Україною, так. І росіян вони не розглядають як офіційно, як якихось союзників, чи мають проросійську позицію. Тому це дуже цікаво було. Ну, вони так, дійсно, вони більше займають позицію такою замовчування, я би сказав. Але згадайте, і рік тому ще Нетаньяху спілкувався з Путіним, відбувалися телефонні
розмови. Надо відмінити єдине потепління в відносинах. Вони нам надали елементи системи сповіщення, раннього сповіщення про запуски балістичних ракет. Ми зараз ці елементи будемо намагатися інтегрувати в нашу систему покрова протиповітряної глибоко ешелонованої протиповітряної оборони, яку ми розбудовуємо в нашій країні. А не може бути пов'язана ось така позиція щодо передачі озброєння ізраїльського Україні, точніше сказати, його її не передачі, з тим, що Ізраїль сам веде велику війну і не на одному фронті далеко? Ну, думаю, що навряд чи. Справа в тому, що у Ізраїля є дуже потужні союзники. Ну, наприклад, є прямий договір між Тель-Авівом і Вашингтоном про союзницькі обов'язки. І, до речі, я вам хочу зауважити, що Пентагон в рамках цього договору союзницьких обов'язків виконує його досконало. Ну, уряд Сполучених Штатів теж його виконує. Ну, принаймні, Пентагон відправив війська. Частково ці війська приймають участь у захисті Ізраїлю, ну, принаймні повітряного простору, від ракетних ударів з боку Ірану і з боку терористичних організацій Хізбола і Хамас. Там тримаються військові, надається військово-технічна допомога, і буквально от коли нам виділили 8,2 мільярди на військово-технічну підтримку, Ізраїль отримав 8,9 мільярда доларів саме на військово-технічну підтримку від Сполучених Штатів в рамках союзницьких зобов'язань. Так що така країна, як Сполучені Штати, це, ну, можна сказати так образно, Клондайк в плані озброєння і боєприпасів для тих союзників, які, ну, для Сполучених Штатів мають більшу вагу, ніж, допустимо, ми. Пане Лише, після втрати Вугледару, на вашу думку, росіяни починають вже вирішувати свої питання, пов'язані з логістикою, і як будуть розвиватися події на фронті далі? Чи вдасться їм дійти до Покровська? Ну, я не виключаю такий варіант до Покровська. Тим більше, що, бачите, вони як передбачалося, вони після взяття Вугледару і відсування наших військ подалі від залізниці, вони основну масу зараз перегруповують на Кураховський напрямок і намагаються там продавити наш фронт. Зараз Кураховський і Покровський, ну, вони переплітаються, ці два напрямки, вони намагаються вийти на Покровськ для того, щоб зламати логістику в Донецькій області. От. І, ну, а свою поліпшити. Я думаю, що зараз залізниця буде відновлюватися. До речі, пам'ятаєте, рік тому вони там вишукували більше 2000 вагонів, це було більше 30 кілометрів, в якості оборонного рубежу, як загороджувальний рубіж для бронетехніки, щоб вона не могла його перетнути. Так от, на сьогоднішній день є відомості, що там жодного вагону вже немає, все розчищено, все розтягнуто, і залізниця готується до прийняття перших товарних потягів з боку Російської Федерації. Ну і гілка залізниці Ростов-Мелітополь на сьогоднішній день, робочі поїзди вже починають рух по цій гілці. Якраз підключається Волноваха, і вони будуть забезпечувати мінус 300 кілометрів петля через Тамань, через Кримський півострів, скорочується дистанція, ну і вони почнуть завозити на всю лінію фронту, на всіх оперативних напрямках, починаючи з Времовського, Кураховський, Покровський, Краматорський, Торецький. Все це буде забезпечувати ця залізниця, яка йде вздовж цих оперативних напрямків. Пане Олеже, судячи і виходячи ось цих нових даних і нових можливостей росіян, як швидко може рухатися фронт? Ну, рух фронту, я не думаю, що він буде рухатися швидше, ніж це було в попередні місяці. Навіть більше, ну, я схиляюся до думки, що буде ще уповільнюватися рух фронту. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми точно знаємо, що немає оперативного резерву. Що таке оперативний резерв? Це готові військові частини, які пройшли бойове злагодження, які укомплектовані, які можна вкинути в бій. До речі, на початку літньої кампанії Російська Федерація ще застосовувала цю тактику. Це тактика
Другої світової війни, коли в прорив вводиться свіжа частина з другого ешелону, і вона розвиває успіх і розширює вклинення в оборону противника. На сьогоднішній день такого у російській армії вже немає. Продавлювати нашу оборону кількістю особового складу, так, вони ще можуть. Ну, до речі, от даже зі слів командира, нового командира 72-ї бригади, співвідношення наших військовослужбовців до російських на вугледарі доходило до 1:9. Тобто на одного нашого військового приходилося 9 військових Російської Федерації. Тут навіть фізично знищити таку кількість, 9 чоловік на одного, це, ну, я скажу, що, ну, треба величезні зусилля прикласти, щоб їх своєчасно знищити і ще й залишитися живим і неушкодженим в такій ситуації. Так що, я думаю, що просування буде суто такого в пішому порядку, не дуже уповільнене порівнянню з сьогоднішнім днем, але, на жаль, я думаю, що воно в певний період, декілька, можливо, тижнів, а можливо, місяців, може ще здійснюватися. А як має виглядати лінія оборони, іде, аби максимально ускладнити ось цей рух росіян? Ну, справа у тому, що, бачите, у нас є, я так розумію, це Міністерство оборони не координує оцю діяльність, хоча, мабуть, навіть не Міністерство, а Міністерство оборони, воно повинно закуповувати ці роботи, ці компанії, які будують. А от рубежі оборони повинні відбудовуватися там, де вказує Генеральний штаб. Генеральний штаб повинен створити карту оцих оборонних рубежів і видавати от технічні завдання тим компаніям, які беруться за будівництво, виграють тендери. Чому? Тому що іноді буває, от чуєш від наших військових, що рубіж оборони побудований в чистому полі, але в чисте поле ніхто не піде. І не оборонятися, не наступати по чистому полю ніхто не піде. А от там, де треба було би зробити, а цивільні кажуть, ну там техніка дуже важко буде проходити, важко робити, і ну такі от негаразди чи несостиковки іноді зустрічаються. Тому Генеральний штаб повинен визначати місця, а Міністерство оборони повинно на тендерах от розподіляти чи продавати ці види робіт для компаній, які будують. І тоді оборона буде відповідати загальному задуму Генерального штабу щодо ведення оборонної операції як в оперативному масштабі на одному чи декількох оперативних напрямках, так і в стратегічному масштабі. Тобто зараз ця система працює не так? Ну, судячи з того, що ми бачимо з вами реально з відкритих джерел інформації на полі бою, то система не працює так, як тільки що я розповів. А як це можливо, на вашу думку, на третій рік війни, який завершується після втрати стратегічних міст? Ну, це важко повірити, знаєте, що в штабі сидять люди і такі все бачать, все розуміють, але нічого не роблять. Чому так відбувається? Ну, знаєте, тут важко. Це кадрове питання. Треба починати, ну, треба міняти кадри. Війна – це найліпший час для реформування Збройних сил і для відсіву тих, хто не справляється з покладеними на них обов'язками чи завданнями. І якщо є якісь проблеми, треба не просто там проводити службове розслідування і все, і далі його ховати і не давати йому хід. А треба це оголошувати і треба робити висновки. І висновки повинні бути або кадрові, або дисциплінарні, або кримінальні. Тут все буде залежати від ступеню провини. На сьогоднішній день. У нас же ж нічого не зроблено на сьогодні. Скільки було скарг із боку військових, скільки під тиском суспільства деяких командирів і начальників усунули з посади. І все. А призначили яких? Ну, таких же самих. Пане Олеже, повертаючись до загроз безпосередньо для Дніпра і мешканців цього міста, як може змінитися ситуація на фронті і коли, за яких сценаріїв, що російська артилерія, наприклад, може діставати вже безпосередньо до околиць чи до самого міста? Чи може таке статися у найближчий час?
Ну, я думаю, що навряд чи найближчий час це станеться. Справа в тому, що ми будемо намагатися утримати фронт якомога довше. Но я скажу так, що місцевій владі, і особливо обласній раді, треба сьогодні, чи треба було вчора ще вирішити питання стосовно обладнання рубежів оборони, формування. До речі, у нас знову ж таки є проблема з формуванням і реформуванням територіальної оборони. Пане Олеже, чутно? Є проблема. Да. Є проблема з формуванням і реформуванням, точніше, територіальної оборони на сьогоднішній день, і з питання з піднімати знов відновлення добровольчих формувань, які були на примісцевих радах на перші місяці війни, перший рік війни, потім їх розформували. І от коли ці питання сьогодні повинні бути вирішувати, люди повинні набиратися, проводити з ними заняття, лінія оборони повинна обладнуватися. От тоді не буде несподівано. До речі, у міста Дніпро, наскільки я пам'ятаю, дуже гарна історія оборони і недопущення якихось провокацій. Я згадую 14-й рік, як ви відстояли своє місто і свою область в той момент, коли була перша попитка вторгнення російських військ на територію нашої країни. Так що у вас, я би сказав, історія дуже гарна, і тому її треба нарощувати. І сьогодні треба піднімати питання будівництва оборонних рубежів і, до речі, согласованих з Генеральним штабом. Треба з ними їх запрошувати, щоб вони вам дали схему їх будування. Ну і формувати територіальну оборону і добровольчі формування. Пане Олеже, тобто за цим якимось чином можна все ж слідкувати і контролювати хід побудови оборонних рубежів? Чи наразі це інформація, яка в публічному доступі недоступна, як ви вважаєте? Так її не треба публікувати в газетах. Це не можна, а необхідно. І якщо це не робити, то завтра буде біда, ворог прийде. А от сьогодні проблема в чому? В тому, що коли ми відходимо з рубежів оборони, коли нас змушує ворог відійти, то наша піхота, вона стикається з тим, що одною рукою треба тримати автомат і відбиватися від ворога, а іншою рукою треба копати собі окоп. Ось в чому справа. А піхота не встигає робити дві речі одночасно. І тому ми постійно відходимо, відкочуємося, поки не зачіпимося або за місцевість панівні висоти, або якийсь населений пункт, що дає можливість зайняти і побудувати хоч якусь систему оборони на ділянці фронту. Або я на більш-менш підготовлений рубіж оборони, який був заздалегідь побудований. Це необхідність, це війна. І те, що у нас немає стану війни, це ще не говорить про те, що активні бойові дії не ведуться або ворог не прийде. Ворог, ось він тисне кожного дня. Пане Олеже, де має розпочинатися ось ця перша лінія оборони, якщо ми говоримо конкретно про Дніпро, про обласний центр? Як це все має виглядати? Це повинно починатися з кордону області. От там, де починається відповідальність місцевої влади, от там повинні бути перші спостережні позиції і перші опорні пункти для оборони області. Нещодавно ви згадали про те, що Путін вже зазіхав, мав наміри захопити Дніпро ще 10 років тому. Як вважаєте, чи залишилися вони у російської армії? Я думаю, що так. Справа у тому, що це перший етап війни. Давайте згадаємо промову Путіна перед початком масованого вторгнення. Там основний смисл цієї промови – це знищення України як держави і повний перехід під знищення нас як нації. Тобто один братський народ – всі росіяни. Ось про що. І, до речі, на окупованих територіях геноцид іде повним ходом. Забороняється українська мова, література, культура і все решта. Хто не згоден або попадає на підвал,
і потім зникає в ліпшому випадку, їх переселяють кудись туди, в район Урала або на далекого сходу. А заселяють от сьогодні. Місцеві там кажуть, що в Маріуполі європейське обличчя дуже важко побачити. Там понаїхало цих росіян, більша частина з яких навіть не розуміє, не розмовляє російською мовою. От. Але вони з російськими паспортами, їх туди заганяють, і вони там заробітчани, чи там ще що, обслуговуючий персонал. От. Ну, їх туди везуть пачками. Тому мета Путіна – це знищення нас як держави. І наша сьогодні, я думаю, що 4 областями це не обмежиться. І бачите, мета чи цілі цієї війни, вони залишаються. Буквально декілька днів тому Лавров знов ж нагадав, даваючи інтерв'ю одному з західних видань, він нагадав, що 4 області – це вже територія Російської Федерації. Так вони рахують. І що ми повинні чи зобов'язані вивести війська там з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької з передачею, в тому числі і обласних центрів цих областей. А якщо ми згадаємо трошки раніше, от правильно, 2014 рік, да, пам'ятаєте план Новоросія? От. Ну це початок. І там Дніпро, до речі, і Дніпропетровська область входила в цей план захоплення з боку Російської Федерації. І аж до Молдови, аж до кордону з Придністров'ям. Пане Олеже, якщо брати за основу, що ці плани вони залишають, що Путін має намір здійснити вторгнення конкретно до Дніпра, як це теоретично може виглядати? За яким сценарієм може розвиватися? Яка кількість війська потрібна для цього? Яка кількість техніки? Які плацдарми? Звідки вони будуть стартувати? Ну, плацдарми будуть ті ж самі. Тобто це буде південний схід і це буде схід. Так як вони, от, до речі, лютий 22-го року. З шести напрямків вони почали одночасне вторгнення на територію нашої країни. І в принципі вони ж дійшли, майже до Києва дійшли, у нас же ж тут на околицях Києва були бої. І якби знову ж таки не історична спадщина, річка Ірпінь, яка вкотре раз врятувала Київ, коли попідривали мости і вони не змогли через неї перейти, вони були і обстрілювали Київ, і кільцеву дорогу артилерія обстрілювала російська. Так що тут інших сценаріїв бути не може. Єдине, на сьогоднішній день ситуація в Російській Федерації складається таким чином, що без оперативної паузи Путін продовжувати стратегічні наступальні операції продовжувати не може. От йому треба десь від півроку до трьох років, від шести місяців до трьох років, десь хоча б така пауза, мінімум шість місяців для накопичення особового складу і хоча б особового складу. І тоді він може відновити бойові дії, але вже в якості, там, як під Сталінградом, маршовими ротами чи батальйонами. От, коли техніки не було, а давали там майже одну гвинтівку на двох. Ну, у нього автоматів, на жаль, вистачає на кожного, щоб видати. Отакий може бути сценарій. А якщо це перемир'я, на якому наполягає Російська Федерація, затягнеться на рік або на три, то тоді ми побачимо, на третьому році ми побачимо двохмільйонну армію, в якої 1,5 мільйона буде військовослужбовців. Ну, тобто, відповідно до останнього указу Путіна, який, до речі, набирає чинності з 1 січня 2025 року. Він підписаний зараз, а термін його набрання чинності – це початок 2025 року. І ми побачимо з вами оцю армію. Неважливо, вона буде на Т-62 чи на Т-72, але вона буде укомплектована більш-менш і навчена для ведення бойових дій. І знов ця орда може сунути на нашу країну. Пане Олеже, ви сказали про 1,5 мільйона, а скільки необхідно особового складу, аби зазіхати ось на такі великі міста, як то Дніпро, Запоріжжя чи Харків? Ні, ну для того, щоб на міста, то тут угруповання набагато менше потрібно. Допустимо, до Дніпра ще треба дойти. У вас немає
на території ворожих військ на території області. І там групу, ну, для того, щоб опанувати таке, ну, потрібно від 300 тисяч і більше. Угруповання військ. Харків теж саме. Тільки для того, щоб оточити місто Харків, там треба десь приблизно 250-300 тисяч для того, щоб взяти його в облогу. А штурм це там фактично нереально. Там може знадобитися до півмільйона особового складу. Але загалом, от дивіться, отож, якщо ми говоримо про, от, повертаємося знову ж таки до лютого 22-го року, 250-275 тисяч оціночно, точніше 175-200 тисяч оцінювалось угруповання російських військ, і вони заходили, воно було розтягнуто вздовж цього кордону від Житомирської області до Криму. От, до Херсонської і Запорізької області, і по шести напрямкам вони здійснювали вторгнення. Тепер помножте це на 7,5 мільйона, да? Ну, навіть якщо мільйон вони виставлять на 6 напрямків по 150 тисяч, то це зовсім інша буде війна. Пане Олеже, тобто ми зрозуміли, що Путіну необхідна оперативна пауза для того, аби знову підготуватися до наступного цього стрибка стрімкого. Ось ці розмови. Зараз вони, скажімо так, вони зараз пішли, от літня кампанія, вона більше схожа на те, що вони пішли ва-банк. Тобто, от наявним ресурсом вони вирішили максимально досягнути успіху. Тепер для того, щоб продовжувати, їм потрібна оперативна пауза. Но якщо ми дамо їм цю оперативну паузу, а все залежить від нашого рішення, політичного рішення, от, якщо ми втягнемося в перемовини, як деякі політики нам це пропонують, то ми можемо отримати, ну, скоріш за все, ми отримуємо варіант такий, як я розказав. Через 3 роки вони будуть готові почати все знову. Пане Олеже, які у вас відчуття щодо позиції наших ключових західних партнерів цього питання? З питання оцих перемовень про припинення вогню. Чи є у вас враження, що президента Зеленського можуть підштовхувати до такого рішення? Ні. От ще піврік назад, так, це в принципі відчувалося. На сьогоднішній день я бачу, що наші ключові партнери прийняли рішення, і вони готові воювати на виснаження з Російською Федерацією. І я маю на увазі там Сполучені Штати, Німеччина, Великобританія, Франція, та ж сама. От, хоча вона трошки зараз випала з політичного кола, там проблеми внутрішні у Еммануеля Макрона, але вони налаштовані. От. І просто ми ж розуміємо, що є і в Сполучених Штатах, і в Німеччині є політичні сили, які працюють і або мають проросійські погляди. І вони максимально намагаються проштовхувати російський наратив. І в Європі є такі країни, які проштовхують російський наратив. Но ключові партнери на сьогоднішній день, дивіться, вони і гроші знайшли, Європа нам дає 35 мільярдів, і все ж таки Сполучені Штати просувають ідею 50 мільярдів за рахунок під зобов'язання заморожених активів Російської Федерації. І зараз оце, цей Рамштайн, який повинен відбутися, ну, я думаю, що він буде перенесений, скоріш за все, тому що там дуже ключові питання. Там фактично вони, от тут буде писатися формула миру для нашої країни. І Захід, оці ключові партнери, вони зрозуміли, що сьогодні будь-яка поступка Путіну, вона принесе йому перемогу. Даже якщо метр нашої землі залишиться під його контролем, він скаже, що я переміг. От. І для них це буде поразка. І дивіться, навіть той же Ердоган сьогодні міняє свою позицію і вже не говорить про перемовини на основі той же зернової угоди. Він говорить, що треба повертати територію. Тому що у Ердогана самого проблема і того ж сепаратизму, і проблема кордонів, як внутрішніх, так і зовнішніх, дуже болюче питання на сьогоднішній день. Тому він все ж таки повертається до того, що треба кордон повинен бути
святинею, яку не можна перетинати. Пане Олеже, але суб'єктивно складається дуже часто враження, що Захід, знаєте, ось цими затримками зброї, ось дуже повільно, як нам здається тут в Україні, цією допомогою, що позиція в них трохи інша, така, знаєте, не розгромити Путіна. Тому що те, про що ви кажете, ну, наскільки я розумію, ось, як то кажуть, з точки зору пересічного громадянина, мені здається, якщо ми вирішили перемагати Путіна, давайте, якщо ми не можемо вводити власний контингент офіційно, армію держави до України, давайте хоча б забезпечимо максимально зброєю цю країну. Ще там, здавалося, це можна було зробити на початку війни, вигнати Путіна ось на цій першій хвилі і не давати просто потім політичну можливості і Путіну, і потім іншим його добрим друзям навіть замислюватися над тим, аби зазіхати на чужі території. Однак відбувається ж не так. Ми втрачаємо території наразі. І якщо... не зовсім так. Дивіться, так, ви з нашого боку, з боку нас, українців, ви все вірно сказали. Але треба дивитися, для того, щоб зрозуміти свого опонента, треба подивитися з його точки зору. Так, так от, з точки зору Сполучених Штатів і з точки зору, допустимо, того ж Північно-Атлантичного альянсу, Сполученим Штатам треба зберегти Російську Федерацію в тих кордонах, в яких вона існує. В скоротечний і масштабний розгром російських військ на території України не може, а 100% призведе до розвалу Російської імперії. А зникнення Російської імперії з політичної карти світу порушує баланс, світовий баланс безпеки, які сьогодні намагаються зберегти Сполучені Штати і деякі їх партнери. Їм треба і максимально ослабити Російську Федерацію в воєнному плані, а змінити політичну еліту в керівництві Російської Федерації і почати з ними відносини як з чистого аркушу. Якщо зникає Російська Федерація, то зникає сенс існування Північно-Атлантичного альянсу. І буде як в 91-му році, та тоді Гершард Шрёдер, він, до речі, потім поплатився кріслом канцлера за це, але він казав тоді «Янки гоу хоум», навіщо нам НАТО, ми будемо створювати сили безпеки в рамках Європейського Союзу, і НАТО нам більше не потрібно. А це втрата контролю над європейським континентом з боку Сполучених Штатів. Тому і вони будуть робити все, щоб Росія не розвалилася, і от цими затримками, ну, на мій погляд, в Сполучених Штатах є свій сценарій ведення цієї війни, на жаль, нашою кров'ю, нашими життями, от, але вони добиваються, і в цьому наші погляди сьогодні на перемогу цієї війни співпадають, наші і Сполучених Штатів. От, і вони от цими постачаннями озброєння, вони фактично регулюють хід бойових дій в цій війні. І вирішують питання, от чому я сказав, що доліносний може бути Рамштайн, вони вчетверо збираються і будуть вирішувати, як завершувати цю війну. Скоріше за все, одностайно буде прийнято рішення, що Україну треба повернути в кордони, власні, для того, щоб довести, що вона перемогла. Інакше втрачається сенс. А от Російська Федерація то повинна піти на всі компроміси, які запропонують їй оця четвірка, яка збирається провести засідання в Європі, планували на цьому тижні. Розумієте, так що тут таке дуже, я би сказав, з одного боку це геополітична гра Сполучених Штатів про збереження і панівної позиції в світі, і величності Сполучених Штатів Америки. А з іншого боку, треба, щоб не зник образ врага, інакше тоді втрачається дуже, дуже багато сенсів, яких би не хотіла втрачати ні Сполучені Штати, ні їх партнери. На жаль, так вирішується геополітика. Пане Олеже, але ж схожі побоювання країн Заходу, зокрема у Сполучених Штатів Америки, були при розпаді Радянського Союзу, коли також багато політиків, багато дуже впливових людей у Сполучених Штатах говорили про те, що ми не можемо дати розвалитися Радянському Союзу, найбільшій ядерній державі світу, тому що вона розпадеться на багато частин, у них буде багато ракет, і контролювати, як то кажуть, один суб'єкт.
і вести комунікацію набагато легше, ніж їх буде багато. Це ж те ж саме, чи ні? От, до речі, ви дуже влучно згадали, ми зараз з вами розхльобуємо виправлення помилок Сполученими Штатами 90-х років. От зараз вони так поступово діють, щоб не допустити повтору 91-го року. Вони бояться. Тоді вони втратили контроль над ситуацією, і Радянський Союз дійсно розвалився. Але я вам скажу, ви ж пам'ятаєте, як вони врятували ситуацію? Вони врятували ситуацію тим, що Білл Клінтон зробив все, щоб обмежити мандат цих військ ООН в Югославії, а потім звинуватив ті ж війська ООН в неспроможності контролювати ситуацію. І що він зробив? Він ввів війська НАТО замість миротворчих під прапором миротворчих сил по мандату миротворчих сил і розв'язав оцю югославську війну, що повернуло єдність НАТО, що довело Європі, що крім НАТО їх ніхто не спасе, і повернуло всіх членів НАТО, а це в принципі майже співпадає з Європейським Союзом, до долару Сполучених Штатів. А тоді була ситуація, згадайте, був введений, до речі, Шрьодер ввів вже безналічний євро, і навіть такі країни, там, ліпші партнери чи союзники Сполучених Штатів, як Ізраїль, почали скидувати долар і закуповувати безналічний євро, безготівковий, для того, щоб створити золотовалютні резерви в співвідношенні 50 на 50. І тільки Югославська війна врятувала і долар на фінансовому ринку, і врятувала НАТО, і врятувала позицію Сполучених Штатів і в Європі, і в світі. Ну, тобто, якщо зараз не буде загрози Росії, то і сенсу існування НАТО не буде. Ну, не буде так. І не буде, і що? Так. Справа у тому, що тоді Європа піде своїм шляхом. До речі, Європа неодноразово намагається створити сили безпеки. І я вам скажу, що в Європі вже є італо-французька бригада, і Макрон там, він просував цю, знов намагався просувати цю ідею, але вона знов затоптана і заглушена з боку Сполучених Штатів Америки. Втрачається контроль, розумієте? Втрачається контроль з боку Сполучених Штатів над європейським континентом. Пане Олеже, хочеться з вами розглянути два сценарії. От дивіться, початок повномасштабного вторгнення, лютий 22-го року. Це шокує світ, напевно, що такого опору саме від українців не очікували і американці з нашими іншими партнерами, однак ми вистояли. І вони приймають рішення нас підтримувати офіційно, виступають, кажуть, так не можна, ленд-ліз там, ТСЕ і все таке інше. Якщо б дійсно, ось ця фраза «ленд-ліз» була, знаєте, тим, на що ми очікували, і Путіна вдалося би вигнати з території України у перші місяці цієї війни, на вашу думку, чи був би наразі Близький Схід, чи було б питання зараз з Тайванью та Китаєм, чи якщо б Захід показав Путіну, що входити, робити вторгнення на території суверенних країн не можна, чи могли б інші правителі зі схожими поглядами зараз робити те, що вони роблять? Думаю, що ні. Думаю, що це би зупинило багато військових конфліктів чи військових провокацій, не тільки, дійсно, у всьому світі. Ну, принаймні, на Близькому Сході, які бачать картину, яка сьогодні відтворюється в Україні. Але, знову ж таки, повертаємося до того, що я вам розповів. Такий бліцкриг міг привести до розвалу Російської Федерації. Еліта би не простила Путіну таку авантюру, воєнну авантюру з таким величезним розгромом. А Сполучені Штати, до речі, ну, це моя особиста думка, але я думаю, що тут Байден зробив таку... Він вбив одним пострілом, вбив дуже багато зайців. Він відмовився від процедури ленд-лізу заради того, що більша половина коштів, які виділяв Конгрес Сполучених Штатів для закупівлі і постачання нам техніки і озброєння, вона пішла у військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів і країн-партнерів. Він таким образом підживив економіку, і сьогодні, от даже
Остання 62 мільярда, там 32 мільярда, більше половини, це інвестиції в військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів. А це підйом економіки, це робочі місця, це заробітні плати і поліпшення соціального статусу Сполучених Штатів. До речі, у них там зараз безробіття, рекордне падіння, безробіття. А по ленд-лізу це би ніяк не вплинуло. І тим самим вони і ленд-ліз передбачає масові поставки озброєння. Згадайте Другу світову війну і в Великобританію, і в Радянський Союз. Ленд-ліз там пароходами йшов. І там сьогодні, коли ми читаємо ці цифри, коли там мільйонами тонн палива, десятками тисяч, півмільйона тільки грузових автомобілів було поставлено в Радянський Союз. То цифри вражаючі, просто вражаючі. А от і тоді, і ленд-ліз дуже важко було б регулювати по обсягах постачання. А так, ручне управління війною, розумієте, Сполучені Штати отримали з виділенням фінансів от в цьому, в цій ситуації. Даже от заздалегідь відповім на питання, а як же тоді затримка на 9 місяців? Я думаю, що ця затримка була спланована з Білим домом. Білим домом. Чому? Тому що так, ну, їм так було треба, щоб дати можливість Путіну розгорнути військово-промисловий комплекс, витягнути все озброєння з баз і складів зберігання, витягнути боєприпаси. Вони подивилися, що він може їх знайти. А потім Байден приїхав, за три дні вирішив питання. І в обох палатах Конгресу, і в підписанні цього документу в Білому домі. І буквально за тиждень ми от почали отримувати техніку, озброєння і боєприпаси, яка вже була накопичена частково навіть на складах на території Європи. Пане Олеже, ми пам'ятаємо ось цю історію з перемовинами великих корпорацій, які виробляють зброю, і з Байденом, коли мова йшла про поставки в Україну, і вони, судячи з усього, про щось домовилися. Про виробництво, про запуск цього комплексу. Не означає це, що для того, аби оця економічна ланка продовжувала працювати, війна повинна продовжуватися? Ні, я думаю, що це не обов'язково. Зазвичай, знайшов таку статтю, історики пишуть, що світова війна зазвичай десь 5-6 років, тоді і корпорації, і уряди, всі, і олігархи, вони встигають заробити гроші і створити капітал. Справа у тому, що кожна війна має свій історичний послід і економічний послід після її закінчення. От дивіться, на сьогоднішній рік черга на закупівлю систем «Хаймарс», реактивних систем залпового вогню, розписана на декілька років вперед. На декілька років. Системи «Іріс-Т» черга стоїть на декілька років вперед. Наша війна на сьогоднішній день, я це постійно говорю, що вона перепише всі підручники воєнного мистецтва. Все міняється. Починаючи від запасів набоїв і снарядів, ешелонування їх в будь-якій країні, закінчуючи тактикою ведення війни. Ви розумієте, який шалений підйом військово-промислових комплексів зараз буде в світі? Особливо того озброєння, яке пройшло гарніло війни і зарекомендувало себе дуже гарно на полі бою. Поки всі країни відновлюють запаси боєприпасів, накопичать необхідну кількість техніки і озброєння. Тим більше ви зверніть увагу, я бачу, що на це не звертають увагу, зверніть увагу, що нам всі країни-партнери постачають в основному радянське озброєння. Всі оновлюють свої запаси. В кого які були, навіть модернізовані радянські танки і БМП, все одно постачають нашим Збройним силам. Хлопці, давайте, паліть їх, не жалко, ми купимо собі нові. А потрошки для того, щоб додати меду в цю діжку дьогтю старого радянського озброєння, дають потрошки сучасне обладнання, сучасне озброєння. Скільки у нас танків шведських нових цих 122-х СТВ? Батальйон. Скільки у нас Абрамсів? Батальйон. Скільки у нас Леопард 2 в версії А6? Батальйон. Це не бригада.
не дивізія, там батальйон. Розумієте? Ось я про що. Ну, а там, де у нас взагалі дірка була, там протиповітряна оборона, ну, тут ми її фактично створюємо з нуля. Хоча теж ми починали з того, що нам передавали і тори, і буки, і комплекси С-300. Зараз Ірісте, Насамс, Петріот, і це у нас основа нашої протиповітряної оборони. Так що я думаю, що гонка озброєнь, ну, це мінімум на 10-15 років. Мінімум. Пане Олеже, згадуючи перемови Другої світової війни, величезну роль ось у цьому настрої суспільства, в першу чергу, Німеччини відіграло приниження, це і реваншизм після Першої світової війни. Наскільки мені зрозуміло, ось цієї логіки, що Захід намагається зараз не знищувати Путіна швидко, за тих причин, про які ви щойно говорили, а поступово, як то кажуть, позбавляти його економічних можливостей, політичних можливостей, поступово його виснажувати за рахунок України. Чи правильно я розумію? Так, абсолютно вірно. За рахунок санкцій, за рахунок України. Економічна, фінансова і військовий тиск. Як будуть змінюватися настрої росіян у такому випадку? Якщо війна буде продовжуватися рік чи більше? Ну так, а ми вже з вами це бачимо на власні очі. Настрої росіян змінюються. На сьогоднішній день в більшості своєї єдина категорія залишилась в російському суспільстві, яка підтримує цю війну, це категорія 50+. От моє покоління, вони там за війну, їх більше 50% по соцопитуванням за продовження війни до побідного кінця. От. А жінки і молодь всі за, ну, або за перемовини, або за негайне припинення війни. Подивіться сьогодні, з чого починав Путін. Починав з того, що в 22-му році мобілізованим, тим, хто підписує контракт, давали підйомні 400 тисяч рублів. Сьогодні ми вже підтверджені дані Білгородській області, 3 мільйони рублів платять підйомних за підписання контракту зі Збройними силами Російської Федерації. По непідтвердженим поки що даним, в столиці, в обох столицях, Санкт-Петербурзі і в Москві, ця цифра може сягати 4 мільйонів рублів. Розумієте? Різниця яка. І так що настрої в суспільстві міняються. Сьогодні в Російській Федерації не обслуговуються європейські машини. Не можна приїхати і поміняти програмне забезпечення на Мерседесі. Бо Німеччина наклала санкції. Літаки вже починають розвалюватися, які вони по лізингу вкрали. Машину можна купити тільки китайську або російську. Або треба там окольними путями завозити через 10 країн, але ціна тоді цієї машини зовсім інша. Так що там соціальні настрої міняються. На жаль, вони міняються не так швидко, як нам би хотілося, тому що ідеологічно накачка суспільства в Російській Федерації, вони успадкували цю радянську пропаганду, і, на жаль, на мій погляд, вони ще й примножили її. Так що, незважаючи навіть на таку машину пропаганди, все одно суспільство починає розуміти, що війну треба негайно закінчувати. Пане Олеже, у такому випадку, коли ми з'ясували, що настрої суспільні у самої Росії вже змінюються всередині країни, що Захід принципово вирішив не давати перемогти Путіну на території України. Однак нам, українцям, зокрема дніпрянам, від цього не легше, тому що фронт рухається у нашому боці. Чи настане той момент, коли Захід скаже, все, Путін виснажений, настрої в суспільстві змінилися, зараз будемо перемагати? Тому що зараз зрозуміло, що змінюється армія українська, що змінюється суспільство і всередині нашої країни. Однак поки що конкурувати самотужки з величезною Росією, з цим неймовірним промисловим, фінансовим потенціалом і цими настроями Кремля ми не можемо. То зараз складається таке враження, що поки що вони просто, ця навала, вона не завершується. І чи буде стояти той же Дніпро до того моменту, коли Захід вирішить, що все, зараз можна?
Я думаю, що так, цей момент настане, і, скоріш за все, цей момент буде запланований на 25-й рік. Починаючи з весняної кампанії, от там можемо вести мову про контрнаступальні операції. Чому? Я орієнтуюся на озброєння, яке нам передають на сьогоднішній день. Дивіться, ми з зими повинні вийти з, ну, як мінімум, двома бригадами авіації західного зразка. А авіація, ви ж бачите, що творить сьогодні російська авіація в повітрі і на лінії фронту. А тепер уявіть, якщо у нас буде перевага у повітрі. І до зимової кампанії, я думаю, що всім співвідношення втрат і їх поповнення буде сильно перекошено в бік втрат, а не в бік їх можливостей поповнення. І російське угруповання почне зменшуватися в чисельності за рахунок нестачі особового складу. Но в даже оголошення чергової хвилі мобілізації в Кремлі може спричинити соціальний, на той момент вже може спричинити соціальний вибух. Тоді або його не буде, або і вони будуть намагатися вийти тими ресурсами, які є, і будуть сильно бити. Чим далі, тим більше будуть вимагати перемовин Російська Федерація. От. Ну, а на весну 25-го, от я думаю, що з авіації, з ракетами, які ми накопичимо, з тими військами, які ми зможемо сформувати на той момент, можливо, ми будемо вести розмову вже про проведення контрнаступальних операцій. Пане Олеже, на жаль, час завершується. Останнє питання. Чи погоджуєтесь ви з тою думкою, що російсько-українська війна, принаймні перший етап ось цього надзвичайно жорстокого гарячого конфлікту, це як мінімум 20-ті роки? Я маю на увазі, що як мінімум до кінця 20-х років ця війна продовжиться. Чи є якийсь варіант, коли ми зможемо зупинити? Я не думаю, що вона продовжиться до кінця 20-х років, але принаймні, от я більше навіть схиляюсь до тези генерала Буданова, да, 25, ну він сказав 26-27, ну в мене більш оптимістичний 25-26, я би так сказав. Справа в тому, що все буде залежати від стану Російської Федерації, до якого стану війна дійде, ну принаймні на літо 25-го року. Може статися так, як було в Херсонській і як було в Харківській операції, коли буде просто обвал фронту, і вони дрогнуть, і просто почнуть відходити на свою територію. Можливий такий варіант після виснаження тих ресурсів, які є у Російській Федерації. А можливий варіант так затяжної війни, коли нам доведеться точно так же, ну я сподіваюся, хоча б за рахунок вогневої потужності, вогневих засобів, виносити їх з позицій, як вони сьогодні виносять нас. Що ж, дуже вам дякую за цю бесіду, дякую за ваші відверті відповіді. Друзі, полковник запасу, військовий експерт Олег Жданов був разом із нами. Успіхів вам, пане Олеже, мирного неба.